Приміщення хабу місто з містів на один день перетворили на знімальний майданчик. Зробили це, аби відзняти телеверсію фестивалю International Culture Camp. Поруч з імпровізованою сценою виставка, на якій одяг, посуд, прикраси та обереги чотирьох країн – України, Африки, Південної Кореї та Індії. Віничанин Михайло Діденко на виставці презентує авторські вироби, зокрема свищики. Каже, керамікою займається 20 років. Треба правильно зробити всі отвори, да. Ну, не дуже це важко, треба там потренуватися, мати інструментарій певний. Джастін Віндана представляє Того, країну Західної Африки. У нього на столі одяг та прикраси. Ось такі маски, розповідає, одягають на свята. А ця статуетка, каже Джастін, слугує як оберіг. В деякій народі вони колись вся сім'я вже є, вони собі роблять такі. І, наприклад, тут папа чи мама. Зараз мої батьки живуть вдома. Це буде як моя сім'я завжди поруч. Серед учасниць фесту і Мохан Раджа Канджана. 20-річна дівчина до Вінниці приїхала з Індії, навчається в медичному виші. Традиції своєї країни на виставках, говорить, презентує не вперше. Мені подобається брати участь у таких проєктах, тому що у такий спосіб я можу розповісти про культуру своєї країни людям різних національностей. Я іноземка, і саме мене запрошують розповідати про свою країну. Це для мене велика честь. Цього року фестиваль International Culture Camp відбувається онлайн. Його організаторка Тетяна Остапенко каже, зробили це через карантин. Оператори готові? Так. Звук готов? Світ? Поїхали! Вітаю вас на концерті в відкритті International Culture Camp. На імпровізовану сцену виходять студенти Київського університету, майбутні філологи. Приїхали з Південної Кореї. На фестивалі виконують національний танець Ямайки. Кореянка Ха Джон Но говорить, в Україні живе кілька місяців. Втім, вже встигла оцінити українську кухню. Культура України та культура Кореї дуже різні, але ваша культура нам дуже подобається. Ми в Україні живемо лише рік, але вже встигли полюбити українську кухню. Особливо мені подобається каша, ковбаса та вареники. Загалом під час запису фестивалю відзняли 14 номерів. Учасники танцювали та співали пісень 10 країн, зокрема Єгипту, Бразилії, Індії, Пуерто-Ріко. Тетяна Остапенко каже, ідея провести інтернаціональний фестиваль належить громадській організації «Українська сімейна фундація». Вона й підтримала його фінансово, виділила 240 тисяч. Ще 97 тисяч гривень надала міська влада. Ми хочемо познайомити наших людей з культурою інших країн, інших народів світу. Ми побачили, що навіть про своє місто ми дуже мало знаємо. Тому також і нашу культуру показати, іншим розповісти. Побачити фестиваль онлайн можна буде з 20 грудня на сторінці громадської організації. Наталя Колодій, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.